Свій виступ перед однодумцями, які приїхали в Ужгород з усієї області, лідер руху «Справедливість» Валентин Наливайченко розпочав із болючого. Від чого страждає сьогодні Україна та її громадяни – це корупція. Боротися з нею політик закликає в першу чергу у верхівці влади. Команда «Справедливість» як рух по всій державі, в наших діях спонукає найголовніше і підтримує найголовніше, що в цій державі є, що в цій країні є. Це активістів, людей, волонтерів, ветеранів, вояків, справжніх патріотів, які здатні і захищають зараз і рідну землю, і разом з тим всередині держави боремось разом проти внутрішнього агресора – це корупцію у владі. Сьогодні перед антикорупційним рухом стоять три пріоритетні завдання. Очільник руху каже, це повне відокремлення влади і бізнесу як несумісних речей, що породжують корупцію, скасування недоторканності, починаючи від президента і закінчуючи народними депутатами. І третій, не менш важливий крок – створення антикорупційного суду. Сьогодні рух Наливайченка намагається активно допомагати громадянам України як на фронті, так і за його межами. Серед нас, ви знаєте, хто не знає, я вам звітую сьогодні, є добровольчий мобільний шпиталь. Перше в Україні імені Пирогова. Це всі українські лікарі по всій власній українській державі беруть за власний рахунок відпустки на тиждень, на два, їдуть на передову, безкоштовно лікують українських вояків і людей, які там проживають на звільнених територіях, і вертаються назад на робочі місця. Після вступного слова всі охочі могли задати свої питання Валентину Наливайченку. Розмова перетворилась у жваву дискусію. Та ситуація, яка сьогодні на кордонах, вона є принизлива. Дуже добре, що Україна одержала безвізовий режим і що наші люди можуть подорожувати. Але з іншого боку, те, що відбувається на кордонах, чи то на ЧОПі, чи то будь-де, чи на кордонах з Польщею – це приниження. Пролунали пропозиції, які обіцяють перетворити у реальні справи.